Схоже, багатьох цікаве те саме питання. Чого навчатимуть у школах майбутнього, і хто вирішуватиме, чого навчати? Чи освітній комітет, чи учительський комітет вирішуватиме? Нічого такого. Нинішніх систем не залишиться. У майбутньому діти вивчатимуть навколишнє середовище. Як воно влаштоване, звідки береться дощ, як випаровується вода, як рослини підвищують вологі з повітря, як рослини ростуть, і що їм потрібно. Діти вивчатимуть навколишній світ. Я розумію лише таке навчання, а ось давати їм сторонню інформацію, понад потрібне, коли вони ще маленькі, буде не обов'язково. Тому групи людей геологи, фізики, природознавці навчатимуть дітей влаштуванню природи настільки, наскільки зможуть. Плюс дітям показуватимуть фільми та возитимуть їх на екскурсії, щоб вони розуміли як утворюються річки, як вони звиваються, чому це відбувається, і що буває при посусі? Їм розповідатимуть всю відому на той момент інформацію. А діти вони дуже допитливі, вони питатимуть геологів, геофізиків та метеорологів, чому падає дощ? Звідки він береться? У них не буде часу гадати або фантазувати. Вони не фантазуватимуть, а знатимуть, як ведмеді доглядають дитинчат, як вони живуть у природі. Якщо чоловік помітить, що біля великої скелі добре ловиться риба, він обов'язково скаже колегам рибалкам рибалити біля великої скелі. На островах Південного моря. Дітей навчать жити на острові, де ловити рибу, що їстівне, що отруйне, що неїстівне. Вся ця наука, точніше, майже вся, актуальна для їхнього середовища. Ну, окрім науки шамана. Ніби вулкан сердиться, і що йому потрібно жертвувати людей. У майбутньому знати, що актуально, що не актуально, буде дуже важливо. Діти часто ставитимуть запитання. Але крім того, їх возитимуть на екскурсії, на ферми, на заводи, на сталеварні підприємства. Вони їздитимуть на екскурсії та дивитимуться, як роблять автомобілі, як роблять транспортні модулі, як виробляється все, що їх оточує. Але їм також пояснюватимуть, що інновації та технології згодом замінять механічну працю. Справа в тому, що людина, яка виконує монотонну роботу, майже нічого не вчиться, адже її робота майже не змінюється. Якщо людина безперервно свердлить на заводі дірки, вона нічого не вчиться. Хіба що, коли з'являються нові свердла, які швидше ріжуть метал, це просто образливо. Навчати людей монотонної роботи, коли вони роблять одне і те саме. Будь-яку монотонну роботу можна автоматизувати. Ось питай, чого навчатимуть дітей? Все залежить від моменту в майбутньому та навколишніх умов. Звісно, якщо на землю падатиме багато метеоритів, знищуючи великі площі, то інформація, що викладається дітям, буде адаптована до нових умов. Тільки зміни в умовах життя визначатимуть, чого навчатимуть дітей. І якщо провести дитину по заводу і показати, звідки беруться якісь деталі, що роблять машини, що раніше робили люди, як машини замінили працівників, у неї майже не залишиться питань після кожної такої екскурсії. Якщо повести дітей на екскурсію на меблеву фабрику, то по ходу екскурсії більшість запитань про меблі знайдуть відповідь. У дітей не часто будуть нові питання, якщо тільки не прийде нова людина і не скаже я розповім вам про тяжіння і те, як воно змінюється в різних точках світу. Освіта буде дуже детальна. Плюс дітям завжди цікаве нове. А що вони часто питають? А звідки ти знаєш, як ти дійшов до такого висновку? І вчитель пояснить, звідки він це знає, який метод привів його до такого висновку, а тоді спитай учнів, що з того, що я сказав, не зрозуміло. Хто що не зрозумів? Щоб діти могли спитати щось, окрім того. Що питають зазвичай. З віком діти будуть прекрасно розуміти своє місце в навколишньому світі. Не буде клубів Міккі Мауса, не буде жодних метафізичних знань. Навіть знання того, що вони бувають, але вони будуть знати, що часом люди вважають урагани покаранням для людей, це вони знатимуть. Але урагани бувають і там, де людей немає, кого тоді карають, дітям будуть наводити багато прикладів на підтримку існуючих і функціональних систем. Спитай мене ще раз, чого навчатимуть дітей і хто вирішуватиме? Нинішні умови визначатимуть освіту. Щодо цієї теми є питання? З віком дітей навчатимуть маніпулювати середовищем і змінювати його, щоб воно їм підкорялося. Приміром, у певній місцевості розмножуються певні комарі. Діти дізнаються, в якій місцевості і за яких умов це відбувається, і зможуть запропонувати можливі вирішення проблем поширення малярії та інших хвороб. Щодо цього є питання? Дорослі постійно навчатимуться, усе телебачення буде схоже на стрічку новин всього нового. Не буде повідомлень. Чоловік убив жінку і дітей. Це нікому не цікаво, тому що такі умови дуже рідкісні. Не часто випадає прочитати, що хтось здурів і розстріляв купу народу. Адже питання, як він до цього дійшов? Перехід від нормальної поведінки до порушеної займає багато часу. Тому зміни будуть явні. Є, очевидні, І якщо дах протікатиме, то одразу буде видно, що цей дах не відповідає найкращим відомим стандартам. Тож не можна несподівано здивуватись, побачивши людину, яка не виконує норм. Часто кажуть, майбутнє не можна створити, тому що люди нестандартні. У всіх є свої особливості. Це маячня. В людей немає своїх особливостей. Усе в нас в контексті острова чи ресурсів, чи доступної на острові їжі нічого не буває за рамками. Ти не знайдеш остров'янина чи групу остров'ян, які зібралися і будують дельтаплан. Такого просто не буває. І не почуєш, як хтось сперечається з вождем чи шаманом. Я не поділяю твої погляди. Ти такого не знайдеш на островах. Цього не буває. Це зрозуміло? А то кажуть, а як же індивідуальність, коли люди придумують речі, не пов'язані з їхнім середовищем? Немає доказів того, що таке буває. Я ще не чув, щоб сантехнік сказав. Треба уніфікувати сантехніку, щоб деталі були стандартними і підходили для всіх ситуацій. Його не навчали мисленню економіста, економ матеріаліста, хоча сфера промислового дизайну раніше була допитливіша. Що таке стілець, у чому його роль, чому він ламається, чому люди совуються на стільцях, постійно ворушаться через погану циркуляцію. Стілець не має сковувати рухи. Він має підходити під існуючі умови. Тут неможливо вийти за рамки. Кажуть, а якщо буде щось зовсім несподіване, наприклад, метеорит знищив центр міста, треба брати і відбудовувати. Цікаво, що робити за таких умов, а тільки це і залишається. Розумієте? Відповідь на питання, що вивчатимуть діти майбутнього, все актуальне для їхнього часу, і відповіді на всі питання, які вони будуть ставити, мають бути вичерпними. Ну і, звичайно, діти в якийсь момент закінчать навчання, і інші діти питатимуть, що ви сьогодні дізналися? І можна буде перевірити їхнє розуміння за точністю відповідей. Інакше кажучи, сьогодні репортери новин подають новини як завгодно. Вони ними маніпулюють, але в майбутньому подія станеться, і репортер про неї розповість. Ти розумієш? Людина розповідає про події. іде інсценування того, що сталося. А репортер каже: чоловік встав ранці, до нього підійшов ведмідь. і він використав такий відбивач, щоб відвернути увагу ведмедя. причому жодних вигадок. Що він взяв лопату і, можливо, намагався відігнати ведмедя, жодних здогадок. Якщо є здогадки, то у статті буде гіпотеза про походження моху. Завжди вказуватиметься, коли автор припускає можлива причина. Це завжди буде в назві статті, що це гіпотеза доктора Джанса і доктора Філіпа Ріда, які припускають, що це сталося через те, але це поки що припущення. Потім йдуть отримані дані. Це вже інше. Ми отримали таку інформацію. Чи з чим такі -то вчені пов'язують певні події? Але формулювання завжди будуть такі. Є ще питання щодо того, чого навчатимуть людей, дорослі завжди будуть в курсі нових знань. Люди більше не гратимуть у карти. Вони не гратимуть в карти, сидячи за столом, адже це підвищує лише вміння грати в карти. Грав шахи не підвищує нічого, окрім вміння грати в шахи. В шахи майбутнього гратимуть на карті, і фігури ходитимуть туди, де найстрашніша малярія. І коли всі фігури будуть розставлені, гравці з'ясують, що у Південній Африці випадків малярії більше, ніж у Північній Африці. Це зрозуміло? Рухаючи фігури, геть як у шахах, тільки гра буде про світ і наше знання. Діти не гратимуть в нинішній замість цього в них будуть автоматичні збірні системи. А розкажи про повсякденні приклади того, що діти робитимуть, як будуть навчатися, куди їздити. А вони самі вирішать їхатимуть туди, де їм щось не зрозуміло. Будуть різноманітні екскурсії: одні про системи перевезення, інші про агрономію, треті про геологічні формації. Що дитина сама вибере, що їй цікаво, навчати простіше, коли він чи вона сама формулює питання. Хлопчиків і дівчаток виховуватимуть однаково і не будуть розділяти. У них з дитинства будуть спільні туалети. А класні кімнати, як зараз, будуть? Ні, не будуть швидше будуть обговорення, як у нас зараз. Тільки це дітям показуватимуть навколишній світ. Природа від А до Я і жодного слова про призначення чогось у світі, крім винаходів людини. Лук зі стрілою були винайдені щоб стати механізмом щоб не бити звіра, а мати перевагу з відстані. Лук і стрілу можна пустити, стрілу можна пустити, перш звір підбіжить. Зі списом треба було полювати ближче. Можна сказати, що рушниця що рушницю і гвинтівку не задумували для вирівнювання, але завдяки їм і здаруванні слабак однаково можуть убивати. Раніше у бійці дарувань брав слабаків і розкидав їх. Тому в армії раніше з здорованів, щоб вони дрібних розкидали. А рушниця всіх зрівняла, всі стали рівні у здібності убивати. Убивство раніше було єдиним способом і ще рабство, для того, щоб змушувати людей виконувати неприємну роботу. Ось люди і брали у рабство. А ще на людей, здатних переконати всіх, що рабство це добре, був великий попит. Якщо сказати для мене честь служити королю Боджо, ти у фаворі. Але якщо сказати не хочу я служити цьому козлу, ти баламут, і тебе будуть бити, поки не скажеш, я готовий служити будь-кому. Це з примусу. Але якщо виховати дітей так, щоб вони хотіли служити в армії, Хотіли служити політичній системі буде набагато простіше, ніж переборювати кожного з його цінностями. Цінуйте своїх лідерів, вони трудяться на ваше благо. Але якщо сказати ні, в лідерів своя мета, їм насрати на народ, якщо так сказати, то втратиш контроль над народом, якщо будеш чесним. Люди часто кажуть, бути чесним. А наскільки чесним можна бути? Це смішно. Коли вмієш жити в нинішньому середовищі, то ти житимеш не гірше, а то й краще в іншому. Менш актуальним темам дітей навчатимуть лише якщо вони потенційно актуальні. Наприклад, візьмімо минуле. Якщо росіяни погрожують напасти з Канади або з Південної Америки, то має бути Міністерство надзвичайних ситуацій, яке працюватиме з військовими системами. Але військові системи дуже грубі, вони не пов'язані з вихованням вони мало пов'язані з покращенням життя у світі, хіба що для тих, хто править. Тож я думаю, певною мірою. Інші ідеї будуть розглядати, але ті, що ймовірні, не всі підряд. Ось не подобається комусь людина, і він хоче її убити. Яким чортом він до цього дійшов? Десь у минулому він був вигнанцем, і це проявилося. По дитині це одразу видно. адже усі діти будуть вислувати, якщо їх розсадити по байдарках, вони будуть вислувати. Якщо влаштувати змагання з веслування, вони змагатимуться, але складно знайти таку дитину, яка попливе сама по собі. Хіба що вона народилася з рогами чи не схожа на решту, тоді її вивчатимуть. Зрозуміло, коли я кажу, що незвичайна будова тіла може вплинути на поведінку. це зовсім інша річ. Але ми знаємо, ми знаємо, що з цим робити. Але якщо не знаєш, як бути. То ситуація не вирішувана. Що ти пропонуєш? А якщо ситуація, яку ми не вміємо вирішувати, будуть проблеми. Так? Що ти пропонуєш? Завжди так питайте. Я не знаю, але не можна створити бездоганний світ. Ось і все. Ми не прагнемо створити бездоганний світ. Ми прагнемо створити більш раціональне середовище. Це зрозуміло? Так? Зараз дітей в школі групують за віком. У майбутньому буде так само? Ні, їх групуватимуть за цінностями, це автоматично. Кажуть, мені що, бути сусідом чорного африканця? Він теж не хоче бути твоїм сусідом. Просто кажеш, треба люди хотітимуть жити там, де їм хочеться, у перехідний період. Я про освіту зараз дуже суворо лише діти одного віку по своїх кабінетах. Ні, залежатиме від здібності. Вік не важливий, немає ніякої вікової класифікації, тільки щодо ймовірності фізичних розладів, таких як ревматизм, артрит, ось їх можуть пов'язувати з віком та старінням тіла. На цю тему буде багато таблиць. І ще буде багато контрзаходів, які, інакше кажучи, Дієта людей старших 60 років буде з віком змінюватись. Адже тіло гірше засвоюватиме деякі продукти. Цим займатимуться фізіологи. Але оскільки не буде продажів і прибутків, не буде сенсу відстоювати одну конкретну точку зору. Крім того, що відомо і що невідомо. І немає нічого поганого, коли кажуть: я не знаю. На людину не дивитимуться зверхньо. Просто в неї мало інформації, щоб ухвалити рішення або дійти рішення. Це краще, ніж ухвалити рішення. Знаєте, чим відрізняється прийшов до рішення? Відприйняв рішення. Прийшов це, коли все перевірив, спробував поливати рослину 10 разів на день. Як росте швидше чи вище? Ні, проте поглинає більше води, ніж треба. Отже, потрібно з'ясувати ідеальний склад добрива для конкретної рослини. Не будеш же постійно вдобрювати. Раптом рослина виросте найбільш у природі, якщо не шкодувати добрива. Ні, її так можна вбити. Усе це треба з'ясувати. А на питання, які складно з'ясувати, призначаєш більше людей. А якщо завдання неприємне, скажімо, у перехідний період. Треба буде забирати радіоактивні речовини. Людину садитимуть в ізольовану машину, щоб радіоактивна речовина її не отруїла. Ті, хто водитиме ці машини, водитимуть їх по дві години на день. Потрібно підбирати стимули. Якщо потрібні будуть чорноробочі, наприклад, шахтарі, вони працюватимуть дві години на день, три дні на тиждень. Це підбір стимулу, розумієш. Тож на будь-яку роботу будуть охочі з тих, хто бажає мати багато вільного часу. Але взагалі людям потрібна можливість займатися тим, до чого вони мають схильність у новому суспільстві. Зрозуміло, що означає схильність? Люди не мають природних уподобань. У новому суспільстві буде дуже багато різних, ти сказав би, тут, рішень. Варіантів. Вибір варіанту залежатиме від здоров'я людини та кола її інтересів. Так. Ніхто не скаже, мої варіанти кращі за твої. Такі розмови зникнуть. Або я бігаю швидше за тебе. Ну і що? І що далі? До чого ти ведеш? Це все зі старого світу. Спілкуючись з людьми зі старого світу, людина з нового їх зрозуміє, а не лаятиме. Вона зрозуміє, що не хоче їх чіпати. Чи хоче це вже її справа, і тим складніше їх пройняти, чим старші їхні цінності. А чим старші цінності, тим складніше їх змінити. Знаєш чому? Тому що старі цінності це спосіб життя. Та спосіб реагувати на оточення, не замислюючись, ти просто реагуєш автоматично. Старі цінності важко змінити, тому що не можна вказати на основи. Будівельнику мостів можна сказати: якщо використовувати заклепки, конструкція буде міцнішою. А якщо зварювання, то вона буде максимально міцною. Завжди є референт. А за старих часів казали: повір, я все зміцню. Ну, це ж не аргумент, якщо людина не уточнила, що має на увазі. Адже так, людей в майбутньому ні в чому не треба буде переконувати. Спитають, що такого вміє камера, чого не вміли минулі моделі? Вона автоматично фокусується, вона автоматично використовує світло, тобто розсіювання. Вона автоматично знімає важливі кадри і не знімає неважливі. Наприклад, йде засідання, усіх мікрофони, і хтось раптом каже, а якщо я не хочу з цим жити, цього навіть не запишуть. Він зрозуміє, куди йому йти, коли поставить свої запитання. Всім буде зрозуміло, куди його відправити. Ти це зрозумів? Зпитання людини одразу зрозуміло, що їй потрібно. Ось вона каже, як мені прискорити ріст рослин? Я її цікавить теорія, її цікавить агрономія, її цікавлять фактори, пов'язані зі швидким ростом рослин та їх харчуванням. Тобто, зазвичай люди будуть ставити коректні питання. Я не уявляю, щоб після переходу діти ставили незвичайні запитання. я цього не уявляю. Що не зрозуміло? Як ви розумієте, з віком, з появою нових ідей, нових винаходів, діти завжди будуть в курсі. Як в курсі? Якщо вона не може сама уявити, то будуть анімації, які показують, як деталі стикуються, як насіння поглинає поживні речовини. І як в рослинах відбувається циркуляція. Все це буде анімовано. Не будуть говорити, рослина поглинає рідину корінням. Все буде анімовано, зрозуміло? Щоб дати візуальне уявлення. Адже не всі зможуть уявити, як влаштована рослина. Показуватимуть, як дитина отримує харчування від матері через поповину, показуватимуть, що. У тебе діти не обов'язково такі, як ти. Вони схожі на тебе, але нічим особливим не відрізняються від інших дітей. Якщо в тебе немає якоїсь інвалідності, якогось спадкового дефекту чи пошкоджених генів. Якщо будуть пошкоджені гени, думаю, в майбутньому їх виявлятимуть на ранніх стадіях, адже люди хвилюються. Ніхто не хоче, щоб людина прийшла з термінальною стадією раку. Каже, у мене жахливо болить голова вже кілька місяців. До лікаря зверталися? Ні. Тож в майбутньому буде дуже мало несподіванок. Розумієш, що це означає? Несподіванки будуть лише тоді, коли людина каже: ну, може, біль мене. Почекає місяця там уже до лікаря. До таких рішень призводить купівельна спроможність або інші умовності. Я маю бути на випускному сина. Мені зараз не можна до лікарні. Це зрозуміло? Варіанти в майбутньому зовсім інші. І кажеш, ну, я не уявляю, щоб люди чинили аномальну в майбутньому. А ви? Якщо він виріс у такому середовищі, я не уявляю таку аномальну поведінку, яка не пов'язана з середовищем. Я цього не можу уявити. А розкажи про освіту у перехідний період, адже там будуть усі проблеми. Перехід це проблемна зона. Випробовуватимуть різні методи. Фільм, який зачепить людей на півдні, не схожий на той, що зачепить людей у штаті Мейн. Доведеться з'ясувати, як люди навчаються в різних регіонах. Також доведеться з'ясувати, що робити з побічними продуктами нинішньої культури, наприклад, бандами, які б'ють геїв, лютеран чи католиків. Бо їх виховували ненавидіти ці групи. Доведеться з'ясувати, як працювати з цією молоддю. Буде приблизно так: беремо п'ятьох хлопців і вводимо до цієї системи аномального підлітка. Коли він прийде, для рівноваги з новим середовищем ми його відпускаємо, і вводимо сюди нового. Дітей. Занурюватимуть в нове середовище. Наприклад, ось кажуть хтось, давайте підпалимо білі черевик. Він спить. Уставимо в черевик сірник і запалимо. А діти кажуть, здається, це не смішно. Інакше кажучи, біля дітей не буде таких, які б сказали: о, крута ідея! Звідки вони взялися взагалі? Вони всі аномальні. Тобто потрібно брати аномальну дитину і занурювати її у менш аномальне середовище, в якому діти в новому середовищі вміють те, чим вона захоплюється. Вони піднімають велику вагу, вміють закидати м'яч у кошик. У них мають бути якості, які будуть близькі новачкові. Ти розумний, я тебе послухаю. Але якщо вони добре знають математику, хімію, ці здібності звичайним людям не будуть близькі. Тож спочатку потрібно знайти щось спільне. Людина не буде підлаштовуватися в цій ситуації, навіть якщо людина навколо неї розумніші. Вона назває їх ботанами, та й годі, поки їй близький старий світ, вона триматиметься цього, адже це її ідентичність. І якщо забрати в людини ідентичність, вона чинитиме опір. Тому у людей в новому середовищі мають бути. Цінні якості для тих, хто прийшов, інакше нічого не вийде. Запитають, що ти взяв, що не вийде? Ну, візьми музикантів і підлаштуй їх під немузикантів. Нічого не вийде. Відомо багато дієвих методів. Нам не вистачає свідомості їх застосовувати. Ми ще кажемо ти що, не розумієш, яку дурість сказав? Ми так кажемо тому, що припускаємо чудодійну силу слів, що слова здатні наповнити. Слова це такі людські звуки, які впливають на поведінку та цінності інших людей. Якщо видавати не ті звуки, реакції будуть не ті, тобто не ті реакції, на які ти очікував. Але в майбутньому наука спілкування буде більше схожа на поведінкову інженерію. Знати, які звуки викличуть певну поведінку. Наприклад, мавпи кричать, коли наближається тигр, стрекочуть або ще якось, і решта мавп підхоплює цей шум. Це їм пощастило. В різних ситуаціях вони видають різні звуки. Мова. Багато наших звуків проєкції. Ми очікуємо, що, якщо сказати людині чітко, не роби ось так? Вона послухається і не зробить. Це не спосіб контролю. Мова не контролює людей, якщо їх не привчили слухати мови? Хто вирішуватиме, яку галузь досліджуватимуть? Сутність проблем. Зрозуміло? Сутність проблем визначатиме діяльність. Як визначити, яка система найкраща? За ефективністю? Якщо встановлено нову систему, і вона дієва, її використовуватимуть. Якщо вона працює лише місцями, ми помічаємо обмежене застосування, в ній ще треба розбиратися. Люди оцінюватимуть ефективність. Якщо потрібен пластик, стійкий до ударів, розтягування чи стискання, Потрібно конкретизувати природу цих якостей, інакше що ти розробиш. І ніхто не конкурує, мовляв, у тебе метал з кращою пам'яттю, ніж у нього, а всім начхати. Але бажано, щоб ти з ним поділився своїми ідеями, щоб він краще розумів твою роботу. Більше не буде це я придумав. Ти розумієш? Я бачив багато систем. з Я жив у таборі для волоцюг. Я кажу волоцюг, бо так раніше говорили, хоча це були такі самі люди зі своїми поглядами. Я познайомився з хлопцем на центральному вокзалі нью йорка Йому було років з 13, мені було 14. Він каже, він був в костюмі, гарно одягнений, набитий грошима гаманець, він каже: Хочеш комфортне життя і купу грошей? Я питаю, а звідки вони в тебе? Ну, я шукаю на вокзалі квірів, йду з ним додому, і коли він стає на коліна, щоб мені відсмоктати, я даю йому щелепу, вирубаю і краду все, а він боїться йти в поліцію, тому що він квір, от мені нічого і не роблять. Його виховали ненавидити квірю, вважати їх ненормальним, і начкати убивай, їх, грабуй, роби що завгодно. Він не розумів, що лютеранин для католика теж квір, а адвентист квір для єврея. Усі ми для когось квір. Але не свобода волі робить людину квіром, а середовище, в якому вона виросла. Зблизився ти зі старими. Якщо спілкуватися тільки з літніми людьми, і вони будуть розповідати більше цінно, тебе буде тягнути спілкуватися з ними. Скажуть Ларі, дивний, вічно спілкується зі старим. Ні, літні люди його навчали, а молотні, ось він і став квіром по старих. Це ясно? Сердитись на таку людину означає не розуміти впливу середовища на поведінку. Якщо є якісь питання, конкретика. Ставте зараз. Хто дивиться ці записи? Ми рухаємось поступово. На наступній зустрічі ми поговоримо про нові питання. Як стимулювати, наприклад, оригінальне мислення? Те, що називають оригінальним мисленням. Думати оригінально означає ставити актуальні запитання. Ось що це означає. Неактуальні питання, наприклад, чому хлопець побив свою бабусю, бо він її ненавидів. Це нам нічого не дає. Незрозуміло, за що він її побив? Нічого не зрозуміло. Цінності настільки спотворені, що це питання безлознець. Тож треба прагнути удосконалити наші звички сприйняття світу. А як же природні шляхи? Природний шлях це занадто довго. може знадобитися 200 років або три покоління, перш ніж люди дійдуть до досконалішого мислення. Зрозуміло Якщо ти член куклукс клану, то тебе не зміниш за півтора тижні. На це може піти і три місяці. Якщо інформація, що подається, збігається з твоїми методами оцінки. Це зрозуміло. Добре. Тепер ви сміливіше думатимете про питання, якщо хотіли подумати про такі питання. Використовувати слова добре і погано це погана ознака. Адже, скажімо, поведінка фермера переважно пов'язана з тим, що він вирощує і для чого вирощує. Він діє відповідно. Але тесля. Не розуміє поведінки фермера. Поведінка фермера залежить від рослин, їх середовища, вологи, різних факторів. Він може пояснити, як вирощувати курей, якщо він займається ним. Якщо він не займається ним, то він нічого й не пояснить. Ось послала тебе вирощувати курей. Як ти можеш знати, що шукати краще за того, хто доглядає 50 курей? Коли знаєш, на що дивитись, про курей можна дізнатися більше, ніж сучасні експерти з поведінки курей. Зрозуміло, що означає правильно шукати. Добре, потрібно шукати умови, що викликають агресію, Неконструктивну агресію. Ось один чоловік образив іншого. Той його хапає. Що ти сказав? Я нічого такого не хотів сказати. Тоді бігом вибачився, а то пику наб'ю з ним не можна домовитись, але йому можна пояснити, що людина виросла в Італії чи Франції і поводиться так, як там заведено. Частину з цього він може усвідомити, але ще не прийме її в своє життя. Але з часом можливо майже все, що завгодно. От на сьогодні, і все. Мабуть. Люди мають обговорювати ці записи. Коли показуєш, кажи їм, щоб обговорювали. Мабуть, зараз теж, але в майбутньому ще сильніше. все залежатиме від фільмів для людей, правда? ж? Так, для різних людей знято багато фільмів. Фільм, який дивиться людина, має давати відповідь. Якщо спитати, чому він так пишається тим, що він лютеранин? Людина зможе ретельно пояснити без догадок. Тоді зрозуміло. В майбутньому будуть оцінювати ефективність роботи систем. Не тестами, не тестами. IQ. Розумієш, вони нічого не дають. Пам'ятаєш, мій тест IQ для примітивних людей? Так? Там починається ядерна війна. Ти його знаєш, Ларі? І десять людей летять із землі, з території і падають в джунглях Амазонки. І виживають, і місцеві вирішують перевірити їхній розум. Питають, який звір тут прийшов? Ті таки, де прийшов? Ну ось же, де трава розсунута? А, так. А в який бік пішов? А я не знаю. Видно ж, в який бік гілки зігнуті. А звір був великий? Це видно за відстанями слідами, а вага за глибиною сліду. І знаючи тварин, можна дізнатися по копиту, що це морська свинка чи слон. Не розуміючи цього, особливо нічого не скажеш. Хіба що тут пройшов якийсь звір. Якщо людина прожила там 40 років, вона тобі не тільки звіра назве, а й його вік по прилиплій до трави шерсті, яку він залишив. Ви мене розумієте? Можна послухати і сказати: я захоплююся її знаннями. Ні, просто вона тут жила років 40, а ти ні, вона не могла не навчитися цього. Я думаю, в майбутньому діти прагнутимуть правильно оцінювати та шукати інформацію щодо того, як правильно оцінювати. Вони не будуть захоплюватися людьми, мовляв, скільки він знає. Вони розумітимуть, що в людини в житті було те, чого в них не було. Зрозуміло? Вихваляння зникне. Його замінить розуміння. Люди перестануть захоплюватися одне одним, адже зникне потреба у вищості. Потреба у вищості це ознака несамодостатності. Вищість це я бігаю швидше за тебе. Ну і що? Добре. Добре. Я впевнений, що з ізоляцією таких систем зникне багато проблем, і їх не потрібно буде вирішувати. Вони не виникатимуть. Коли розмовляєш зі звичайними людьми на будь-яку цікаву для них тему, то на кожні три кроки вперед завжди буде 40 кроків назад. Зрозуміло, вони не вміють ставити правильні запитання. Вони навіть не знають, у чому проблема. Вони не знають, що у мові не вистачає слів, не знають, що все суспільство через зад. Вони нічого не знають. Потрібно очікувати, що людина нічого не знає, тому потрібно вчитися визначати події як найточніше. Ретельне наближення реального світу у не влучиш, завжди мають бути наближення. Мені здається, навіть якщо хтось у майбутньому збиратиме власні, дуже якісні машини, адже машини будуть загальнодоступні. Не казатимуть, оце Джол молодець, сам зібрав таку машину. Всі будуть мати однаковий доступ до всіх благ. Тож захоплення і я це зробив так. Я зникнуть якщо у всіх буде загальний доступ, якщо не у всіх, будуть проблеми. Кажуть, а якщо люди не притримуватимуться твоєї філософії, ну, як буде, так і буде. Як і зараз, люди ж не притримуються, вони навіть не знають, що вона є. Тож не треба міняти всіх. Потрібно брати системи та змінювати їх по черзі, і вже система виправить аномальну поведінку. У певній галузі, звісно. Ну, все. Цей цикл лекцій, частини платних матеріалів у сайту Zewinusproject.com. Ми опублікуємо лекції безкоштовно для перегляду і поширення. Якщо вам сподобався цей матеріал, будь ласка, розгляньте можливість зробити пожертву для науково-дослідницького центру проєкту Венера на сайті zVinuusproject.com.